В ефірі новини в студії Олександр Білов. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Обвалився в море. В анексованому Севастополі через сув обрушився будинок. Акція на підтримку Олега Сенцова, що вимагали активісти під будівлею адміністрації президента. Межа очікування. Українця визнали найкращим режисером на міжнародному кінофестивалі в Іспанії. Євросоюз ввів санкції проти шести російських компаній, які брали участь в будівництві Керченського моста. Про це повідомив президент України Петро Порошенко на своїй сторінці Facebook і подякував ЄС за підтримку. А також доручив українському МЗС посилити роботу щодо подальшого посилення санкцій проти Росії, пов'язаних з незаконною анексією півострова. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій також мають намір ініціювати санкції за незаконне будівництво Керченського моста. Під обмеження України можуть потрапити 19 юридичних та 22 фізичних особи. Справа довіреної особи Путіна, кримчанки Олени Одновол, передано до суду. Спочатку її підозрювали в зраді, але статтю обвинувачення змінили. Тепер Одновол закидають посягання на територіальну цілісність України. За даними прокуратури, вона проводила збір підписів на підтримку Путіна на окупованому півострові під час виборів російського президента. У Київській прокуратурі Криму повідомляють, що всі докази і вони зібрані. Покази свідків і експертизи підтверджують причетність Одновол до кримінального злочину. Я таким чином легалізацію діяльності окупаційної влади та визнання анексії Криму. Тобто вчиняла дії, направлені на зміну меж території України та державного кордону. Винувачена визнає свою вину і співпрацює зі слідством. Ця статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років. У Севастополі через сув обвалився будинок з прибудовами. Це сталося в садовому товаристві «Парус» в Нахімівському районі. Без житла залишилася мешканка Москви, яка придбала будинок 2 роки тому. Як повідомляє окупаційне МНС, сама жінка не постраждала. Зруйнований будинок – не єдиний небезпечно розташований у цьому районі. Частина осель буквально висять над глиняним урвищем. Еколог Маргарита Литвиненко передбачає, що обвал міг статися у результаті будівництва, яке ведеться на території товариства. То, что случилось, это трагично, плохо, что дома разрушились, наверное, или повредились, но это закономерно для Севастополя, потому что то, что у нас оползнеопасные склоны и обвалы опасные при строительстве и при выдаче участков, и особенно сейчас, это вообще мало говорится и не учитывается. И самое главное, склоны не укрепляются. Если ни одной реальной мероприятия или стройки, или укрепления берегоукрепительных работ за вот эти последние 4 года, берем этих с 2014 года, не видела. Стан здоров'я Володимира Балуха залишається важким. Він голодує вже 135-й день і не збирається припиняти свій протест. Про це повідомляє заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Голодування Володимир Балух почав на знак протесту з незаконним рішенням окупаційного суду. Його визнали винним у незаконному зберіганні боєприпасів, а в липні кримчанина повторно засудили, нібито за напад на начальника Сімферопольського СІЗО. За 2 справами Балуху призначили 5 років в'язниці. Сам Володимир вважає це розправою за його патріотизм до України. Щомісячну акцію «День політзека» на підтримку жертв репресій Кремля провели у Москві. Її організували учасники «Стратегії 30». Активісти вийшли із поодинокими пікетами на центральні вулиці російської столиці. В руках у них плакати з іменами кримських політв'язнів. Вони вимагають звільнення бранців Кремля, припинення російської агресії щодо України та деокупації Криму. Я очень вас прошу помогать не только распространением информации, но и вот выходить на улицы, на площади, написать на бумагах, на картонках, на плакатах имена детей, имена ребят и ваше отношение к этой ситуации. И выходить с акциями протеста к всем ведомствам, которые замешаны в этом деле, то есть Следственный комитет, прокуратура, ФСБ. Акція «Йдемо до кума Путіна» має розпочатися у ці хвилини в українській столиці. Активісти закликали людей брати з собою фарби, аби намалювати графіті, а найкращим учасникам флешмобу обіцяють подарувати футболки.
Чи знайшлися охочі позмагатись за них, запитаємо Винни Мельник. Вона працює в центрі Києва. Інно, вітаю. Розкажи, чи вже розпочалася акція і скільки людей прийшло на неї? Охочі взяти участь у акції наразі вже зібралися навпроти офісу Соціал-демократичної партії України. І, власне, з хвилини на хвилину ця акція розпочнеться. І, власне, які вимоги учасників і що сьогодні буде відбуватися, ми можемо розпитати у одного з організаторів. Організувала це дійсно сьогодні громадська організація «Вавилон-13» документалістів. І один із її організаторів, режисер Володимир Тихий, зараз з нами поряд. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що відбуватиметься сьогодні, які ваші вимоги? Ну, ми зараз замагаємось з тим, що привертаємо все ж таки увагу до конкретної людини, яка є, вона взяла на себе цю відповідальність саме займатися звільненням наших військовополонених як з території окупованої, так і, власне, з території Росії. По суті, ми знаємо, що зараз голодують вже декілька наших військовополонених, і той же Сінцов, наприклад, там є мій товариш. Розумієте? І, по суті, ми бачимо, що світова спільнота не може вплинути на Путіна, і треба, щоб все ж таки ми якось це робили. І є абсолютно чітке розуміння, що наших його, так би мовити, представників в Україні тут, які займаються невідомо чим до сих пір, тому що це дивно. І треба наснажити, щоб вони доклали всі. Як це буде відбуватися? Ну, от, власне, ми будемо про це, от зараз ми тут маємо хештегами про це, по-перше, підкреслити це місце абсолютно повністю, набити трафарети різних там сенсів. І, в принципі, це от вже буде декілька днів, тобто акція буде не швидкою, розумієте, але, по суті, це з місяць, воно буде нагадувати, це точно. Я вам дякую. Власне, як відбуватиметься акція, ми залишаємось тут і будемо слідкувати, і деталі розкажемо вже у випусках новин. Дякую, це була Інна Мельник. Вона розповіла про підготовку до акції «Йдемо до кума Путіна», яка має пройти у столиці. Як врятувати Сенцова? Активісти-правозахисники і просто небайдужі українці на Банковій давали свої поради українському президенту. Вони написали звернення до Петра Порошенка, чого вимагали і як бачать звільнення Олега, розповість Віктор Пономарьов. Ми хочемо знати, що робить українська влада, який стан переговорів з російською стороною. Близько 20 людей прийшли на вулицю Банкову у футболках та з фотографіями Олега Сінцова. Це колеги, знайомі українського режисера та активісти. Учасники під час виступу пропонують варіанти, як допомогти українським в'язням Кремля. Організатори підготували звернення до українського президента і збирають до нього підписи. Звернення до президента України, щоб призначили представника, який був відповідальний для того, щоб допомогти Олегу вийти з тюрми, вільним. Прийшли сьогодні, щоб віддати звернення до президента, для того, щоб звернулася увага на те, що Олег Сенцов вже голодує 79 днів, і не тільки він там голодує, і щоб були знайдені якісь рішення для того, щоб якось допомогти і звільнити його з російського полону. Підтримати Олега Сенцова прийшла і Ольга з 6-річним сином Назаром. Разом намалювали плакат з вимогою звільнити Олега Сенцова. Власне, тут все написано, звільніть Сенцова, але ми поки піднімалися тут на метро по ескалатору, Назар казав, мама, ти ж пам'ятаєш, що нам важливо не тільки Сенцова звільнити, що там і інші є політичні в'язні. Під час акції до активістів вийшов головний консультант приймальні президента. Наш лист, ми зібрали підписи, хочемо це передати. Аня каже, відповідно до закону, звернення мають розглядати місяць. Але в цьому випадку в адміністрації президента обіцяють відреагувати у найкоротший термін. Ні, є передбачений законом термін розгляду звернення, але, ще раз кажу, такі звернення в найшвидший термін будуть розглядати через. Після передачі звернення акція закінчилась. Тривала вона не більше години. Олег Сінцов голодує 79 днів і вимагає звільнити всіх політв'язнів. Кримчанин відбуває покарання за вигаданим звинуваченням у тероризмі. У серпні 2015-го російський суд в Ростові-на-Дону незаконно засудив Олега Сінцова до 20 років колонії суворого режиму. Віктор Пономарьов, Олена Земляна, новини ЮА Крим.
Сім'ї українських політв'язнів отримають виплати від держави найближчим часом. Це пообіцяли в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. І відзначили, це рішення тимчасове, і гроші на допомогу виділять лише в бюджеті на цей рік. Щоб кошти прописували як статтю державних видатків регулярно, потрібно прийняти спеціальний закон, який комплексно вирішив би проблему допомоги родинам-політв'язням. На последнем заседании Кабинета министров принято постановление о выделении вот этих 100 тысяч, которые четко прописаны, что это на, скажем, возмещение затрат, связанные с защитой прав человека. То есть практически это возмещение затрат на адвокатские услуги, которые семья политического заключенного нуждается. Вы просто обязаны до конца рока, до конца года запустить не только деятельность этой комиссии, а и начать выплаты. У Раді при президентові України ініціюють закон про статус політичних заручників. Цим займається Координаційна рада з питань політв'язнів. Він має запрацювати восени. Закон дозволить давати певний статус особам, яких утримують за політичними мотивами в Росії і в анексованому Криму. Однак подібний законопроект раніше вже ініціювало Міністерство з питань тимчасово окупованих територій. На розгляд парламенту його подали рік тому, але Верховна Рада так і не приступила до його розгляду. Он создаст ту правовую базу, во-первых, кроме статуса, во-первых, само наличие статуса закрепляет возможность наделения этот круг лиц определенными социальными, скажем, не то что льготами, а дополнительными правами. И государство в соответствии с этим законом может брать на себя обязательства специально для отношения категории этих лиц. Это есть и социальная защита, это есть и медицинское обслуживание. 19 хвилин на тиждень. Саме стільки ефірного часу провідні українські канали. UA1, Україна, ICTV, 1+1 і Інтерм приділяють темі Криму. Ще 11 інформаційних телеканалів приділяють кримській тематиці 1,5 години ефірного часу на тиждень. Про це повідомив член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Сергій Костинський, посилаючись на результати моніторингу вітчизняних телеканалів щодо висвітлення ними ситуації в Криму і на сході України. За його словами, найчастіше телеканали говорять про поточну ситуацію на півострові, переслідування громадян України і ситуацію з політв'язнями. З перемогою з Мадридського міжнародного кінофестивалю повернувся автор документальної стрічки «Межа очікуванням» Станіслав Цехмістренко. Українець став призером в номінації «Кращий режисер документального фільму іноземною мовою». Документальна стрічка розповідає про реальні події 2014 року. Це історії двох жінок, які чекали рідних додому. Катерина Хом'як з Волині майже 4 роки нічого не знає про долю своїх синів Дмитра і Володимира. Вони були добровольцями в батальйоні «Айдари» і зникли безвісти 5 вересня під час бою на Донбасі. Друга історія – кримчанки Людмили Щекун. Вона чекала чоловіка з полону, активіста Сімферополя, викрила так звана кримська самооборона і протримала в підвалі 11 днів. В Україні фільм вперше показали восени 2017 року. Цю перемогу ми присвячуємо тим, хто зник безвісти та загинув в конфлікті з Росією. Велика подяка команді, яка працювала над фільмом. Це сценаристи, оператори і всі, хто долучився до готовлення цього фільму. Дякую всім. З перемогою. Слава Україні! Дело в том, что там было представлено очень много качественных, классных картин. Вот. И как бы мир и Европа, они не сильно переживают за той ситуации, что у нас сейчас в Украине происходит. Поэтому я не ожидал, что мы что-то получим. В своем мире Украину узнали, продолжают узнавать. Потому что не я первый, я думаю, не я последний. Чем больше украинцев будет брать какие-то призы, я думаю, это мы больше продвигаем нашу Украину в мире. На цьому я прощаюся з вами. У студії був Олександр Білов. Дивіться нас по буднях і підписуйтесь на UA Крим Facebook. О 20:40 зустрічайте у цій студії Мідата Халілова з випуском новин кримсько-татарською. Гарного вечора!